чого почати, аби цифровізувати громаду? Де знайти ресурси? Як зробити послуги доступними в один клік? Відповіді на ці запитання шукали на регіональному форумі із цифрової трансформації у Дніпрі. Його мета, попри війну, сприяти впровадженню цифрових рішень та інновацій, аби покращити взаємодію влади та мешканців. Про Дніпропетровщину цифрову дивіться далі. Якщо ви не можете дістатися ЦНАП, адміністратор центру їде до вас. Ось з таким кейсом. Всередині ноутбук, сканер, принтер, USB-модем та зчитувач ID-карток. Понад 200 адмінпослуг тепер можуть отримати, не виходячи з дому, мешканці Васильківської громади. Більш за все це покращує життя людей, яким необхідно послуги, яким не потрібно шукати транспорт. В нашому випадку транспортна розв'язка з віддалених сел не дуже розв'язана в нас. Тобто людині потрібно наймати автомобілі, так? А так ми самі до них вийдемо, ми складемо чергу і відповідно до цієї черги будемо відвідувати наших клієнтів. Валізи, які скорочують відстань та полегшують життя людей, тепер є у ЦНАП Новопокровки, Кривого Рогу, Кам'янського, Вільногірська, Нікополя та Покровської громади. Наразі в області 33 мобільні робочі місця адміністраторів. Створюють їх за підтримки міжнародних партнерів. Валіза – це інструмент для захисту, для надання підтримки власне соціально вразливим категоріям людей, ті, які не можуть з тих чи інших причин самостійно прийти до ЦНАП. Зазвичай це люди поважного віку, там 65+, це люди, які мають певні фізичні вади, люди, які проходять лікування. Цифрові історії успіху презентували на регіональному форумі у Дніпрі. Дніпропетровщина тримає діджитал-фронт. Попри війну, громади області долають виклики, впроваджують нові технології та розширюють перелік є-послуг. Хочеться, щоб наша Дніпропетровщина і далі полишала перше місце у регіональної цифровізації та її розвитку, як вже відбувається більше 2 років. Впровадження всіх тих зручностей, до яких ми з вами звикли, да, це і чат-боти, і автоматизовані платежі, і різноманітні послуги, які доступні для громадян, для того, щоб зробити головне, як я кажу кожен разу, да, це звільнити наш з вами вільний час. Діджитал-розвиток громади можна проаналізувати за сотнями показників. Усі вони об'єднані в індекс цифрової трансформації. Як його застосовувати на практиці, на форумі розказали фахівці Мінцифри. Основне завдання цифровізації – це полегшувати нашу роботу, оптимізувати різні процеси в громадах, у регіонах. Так? Але попри це, нам завжди потрібні фахові люди, які будуть вміти це робити, і тому освіта, навчання, цифровізація стають важливими аспектами нашої діяльності. І сьогоднішній форум – це можливість об'єднати людей різних територіальних громад для того, щоб вони поділилися своїм досвідом, розказали нам про свої потреби. І, звичайно, це те, що ми їх почули. Форум – частина українського тижня регіональної цифрової трансформації Digital Regions Week, який Мінцифри проводить по всій Україні. Серед учасників – представники громад та міжнародних організацій, айтішники, бізнес. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».